У Каховці та Олешках, що на Херсонщині, було чутно вибухи. Місцеві телеграм-канали опублікували відео, пишуть про те, що пролунало щонайменше 7 вибухів. Сьогодні ж ЗСУ знищили ворожу переправу в районі Нової Каховки. Про це повідомили в Одеській ОВА. Допомогли поцілити у ворога бійці руху опору «Південь» Української добровольчої армії. ЗСУ вдарили також у район залізничного мосту на Херсонщині. Обрізання постачання окупантам йде повним ходом. Потерпали загарбники від ЗСУ і вночі. У Херсоні наші захисники розбили базу рашистів у гуртожитку поблизу школи поліції. Російським окупантам у Херсоні вже немає де заховатися. Знову скажуть, що курили неправильно. Ще й так, що цегла повилітала. Ну і щойно з'явилося нове відео. У Херсоні Збройні сили України знову влучно відпрацювали по району Антонівського мосту. У місцевих пабліках пишуть, що у рашистів мінус боєкомплекти, техніка та катери для переправи. Подивимось, друзі, інформація буде уточнена в Генштабі так само.